Жахлива картина соснового лісу, що в Підгірках, вражає як місцевих жителів, так і кожного відвідувача. Ще минулого року ніхто й не сподівався, що може цей ліс так раптово всохнути. Щоб з'ясувати, що стало причиною вимирання лісу та які заходи вжити для покращення санітарного стану даних насаджень, було залучено фахівців із обласного лісозахисного підприємства «Івано-Франківськ лісозахист», працівників з надзвичайних ситуацій та інших спеціалістів цієї сфери. Весною цього року від майстра ліса Каузького лісництва поступив листок сигналізації про те, що спостерігається всихання насадження сосни звичайної. Внаслідок кліматичних умов насадження втратило свою біологічну стійкість, що призвело до пошкодження їх стовбуровими шкідниками. Піддалися ураженню шкідниками, становить 8,4 гектара. Так як процент пошкоджених дерев становить більше 95%, то проводити вибіркову рубку і знижується сильно дуже повнота насадження, воно недоцільно. І тому буде проведена суцільна рубка. Соснові ліс, що у Підгірках територію 8,4 гектари, просто пожирає верхівковий короїд. Це і стане причиною суцільної його вирубки. На сьогоднішній день ми отримали дозвіл від Івано-Франківського обласного управління лісового мисливського господарства щодо проведення даного виду рубки. Висихання сосни звичайної є проблемою не тільки в Калузькому лісгоспі, всієї території України, але й проблемою всієї Європи, зізнаються фахівці. Як запевнили нас працівники Калузького держлісгоспу, після вирубки тут висидять нові саджанці – модрини європейської та дуба червоного. Калузький лісгосп не залишає незалісних зрубів. І тут планується весною, по можливості навіть і осінню, буде проведена посадка нового лісу із породами дуб червоний і модрина європейська, так як породи є швидкоростучими і площа буде швидко заліснена. Після рубки буде проведена посадка культур модрини і дуба червоного, які швидко ростуть і швидко залісниться площа, яка буде вирубана. Місцеві жителі підтримують думку працівників лісової сфери. І хоч як не шкода колишнього соснового лісу, та іншого шляху не бачать. Ліс був красивий. Одні кажуть, град побив, але я не вірю, щоб град так міг тут побити. Значить, є якась хвороба. Є багато короїдів, багато сухого дерева. З нього вже не буде нічого. Така моя думка, не знаю. Треба засадити новим так. Я за. Щоб щось було в лісі, щоб діти приходять з Калуша, всі школи сюди йдуть у ліс. Ну а то вити хащі, нема де дітям і сісти, нічого. Любомир Псюк, житель села Підгірки, теж розуміє, вирубка – це єдине правильне рішення. Проте турбується, а чи висидять тут новий ліс, а чи буде він таким же чудовим і затишним куточком, яким був раніше. Я цей ліс пам'ятаю від 63-го року. Ми сюди на лижах їхали, тут таке було гілля, що ми пригиналися, ну, від 63-го року. Ну, і він стояти не буде вже, бо він зависокий вже. Причина може бути, що по цілому світі тепер таке всюди є. Ну, і тут сюди перенеслося. Ми думали, що то, може, сонце припекло, бо там далі зеленіше. Ну, а то виходить друга причина. Вже цієї осені планується часткова вирубка лісу – 1,7 гектарів. Натомість висадять нові саджанці. І як запевнили нас працівники лісового господарства, вже за 5 років на місці сосни звичайної виросте новий молодий ліс.